Курсант Микола Хижняк 2 місяці тому повернувся із Великої Британії. Хлопець опановував військову справу і запозичував досвід колег у спеціалізованому закладі. Саме там наш курсант вперше побачив, як англійці святкують День курсанта. Повернувшись у стіни рідної академії сухопутних військ, розповів усе керівництву. Крім того, Микола каже, військова освіта в Україні значно краща. Більш широко по спеціалізації. Курсанти навчаються тут, там, де якби загальновійськова спеціальність, вони загальновійськові командири. А вже коли вони закінчують навчання в академії, отримують офіцерське звання, вони вже проходять кожен раз якісь курси і після того вони підвищують свою кваліфікацію. Тобто ми отримуємо одразу багато знань. Курсанти Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного урочисто куркують головною площею рідного закладу. В суботу в Україні вперше відзначили День курсанта. В урочистостях взяли участь виключно молоді військові. Це такі великі емоції. Ми як репетиції проводили, наскільки ми хотіли цього дня, ми дуже чекали цього дня. Безпосередньо ми зрозуміли, що настільки настільки курсант важливий, що про нас повністю завжди пам'ятають. Це круто, це неперевершено. Після офіційної частини курсанти влаштували феєричне показове дійство. Спершу на плацу з'явилися вояки в обладунках лицарів 13 століття і гамселилися так, що ж іскри летіли. А вже після середньовічних боїв курсанти продемонстрували тактичні вміння із застосуванням сучасної зброї. У хід пішли кулемети, автомати, гранатомети та димові шашки. Усе виглядало, немов у голівудському фільмі. Таку показову спецоперацію готували курсанти, які пройшли бойові дії на сході України. Загалом в Академії сухопутних військ серед спудеїв близько 40% особового складу брали участь у російсько-українській війні. Особовий склад, який не приймав участь в антитерористичній операції, вони стараються діяти згідно керівних документів і підручників, які їм тут видаються, які вони тут вивчають, які вони читають. А учасники АТО, вони вже можуть. Вони знають, що таке маневр. Окрім показових виступів для курсантів у їхній день, керівництво академії організувало ще багато атракцій. Серед них і караоке, і вечірні концерти за участі відомих виконавців та багато інших розваг. Оця підготовка, яка тривала місяць, вона допомогла їм десь впевненіше себе почувати. Причому ми однозначно вже так зі сторони бачили, що на початку курсанти десь там дуже обережно пробували якісь речі і набагато їм легше буде продовжуватися якесь те усвідомлення допустимих речей там на наступний рік. Керівництво Національної академії сухопутних військ обіцяє, відтепер день курсанти тут проводитимуть щороку напередодні Дня молоді. Тарас Радюкін, Віталій Дмитерко, Правда наживо, телеканал НТА.